Субота, 13 червня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про головні теми стисло. Сьогодні у новітній історії України знаменна дата – перша річниця визволення Маріуполя від незаконних збройних формувань ДНР, які минулої весни спробували захопити владу у місті. Південному форпосту України довелось пройти нелегкий тест на патріотизм. На зразок розвинутих демократичних країн Європи до євроінтеграції Україна пішла шляхом реформ. Одна з таких – про місцеве самоврядування, що включає децентралізацію, тобто передачу повноважень від держави до місцевих громад. Однак не всі громади погоджуються із ходом реформ. Миколаївщина зустрічає чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». 17 червня у Коблево стартують всеукраїнські змагання, у яких візьмуть участь спортсменки з усіх без винятку регіонів держави. Сьогодні у новітній історії України знаменна дата – перша річниця визволення Маріуполя від незаконних збройних формувань ДНР, які минулої весни спробували захопити владу у місті. Все відбувалось за одним сценарієм – мітинг, розігрітий гаслами та горілкою, натовп, барикади і група перевірених професіоналів, які штурмують будівлі. Дуже швидко ці професіонали перетворились на озброєних бойовиків, а потім стали масово роздавати зброю населенню. 13 квітня 2014 року будівля міської ради була захоплена, на ній встановили прапори ДНР. Південному форпосту України довелось пройти нелегкий тест на патріотизм. Тринадцятого червня минулого року Маріуполь прокинувся від потужних вибухів та пострілів. О 4:50 у місті поновилась активна фаза антитерористичної операції. Спецоперація складалась з декількох частин. У першу чергу штурмова група бійців батальйону «Азов» атакувала укріплення терористів. Бійці Національної гвардії батальйону «Дніпро-1» по периметру взяли місто в оточення, аби не допустити масового виїзду терористів та вивозу зброї. Блокпости забезпечували військові Збройних сил України. Допомога надходила також від членів правого сектору та місцевих активістів. Сьогодні маріупольці згадують, звільнення міста почалося ще 9 травня, а 13 червня пройшла завершальна операція зачистки міста від бойовиків. О штурме штаба ДНР, который довольно уже серьезно оставался на тот момент в городе Мариуполе, и были уже и бетонные блоки, и баррикады, которые просто так не возьмешь. Уже было очень много информации о том, что привезено довольно большое количество оружия, зашли довольно большое количество боевиков не славянской внешности. Спочатку терористам запропонували здатись, а вже о 8 ранку активна фаза АТО була майже завершена. Спротив бойовиків було придушено. Весь раніше укріплений терористами район на одній з вулиць міста відійшов під контроль спецбатальйону «Азов». Заступник командира тоді ще батальйону «Азов» пригадує той день. Все тоді було складно, тому що хлопці нервничали. Це перший наш такий екзамен був, грубо говоря, вступительний. Которые мы понимали, или нам доверят и поймут, что мы умеем воевать и спроможно, или все-таки нам не будут доверять и оружие перестанут давать. Операция проходила таким образом, что больше суток никто не спал. Особенно все я. Я разрабатывал план, схемы, высчитывали почасово операцию и этапы ее. Впоследствии уже, когда вы въезжали в город в 4 утра, знаете, как мандраж прошел, когда первые пули полетели. Дальше уже было слажено, потому что до этого у нас были построены в Бердянске полностью похожая территория. Мы знали примерно, как противник расположен, как он уже нас будет встречать огнем. Естественно, уже дальше было только одно. То есть, или мы, или они. У нас все вийшло, Бог був на нашій стороні. Спецоперація готувалась понад 3 тижні. Командування «Азова» розробило план дій. Прораховувався кожен крок. Ми вже внедрили на той момент 3 агентів в групу «Чечена». Ми вже розуміли, що ми можемо самі справитися, у нас є можливості, ми до цього вже починали готуватися. Нам дали добро, і 2 тижні ребята повністю, група «Боцмана» одна, це штурмова, яка заходила з Греческої, вторая з Георгіївської, це група «Гала». Вот эти 2 группы, они по своим улицам выстроили макеты и готовили. Полностью 2 недели тренировались. Мы подсчитали время БК, если нужна будет ротация и какое оцепление нужно от смежных сил.
В спецоперації взяли участь 150 бійців спецбатальйону «Азов», дві роти спецбатальйону «Дніпро» і Національної гвардії та спецназ МВС. У результаті операції було знищено укріпрайон по вулиці Грецькій, ліквідовано 5 бойовиків та їхня військова техніка. На всіх адмінбудівлях замайоріли українські прапори. Минув рік. Сьогодні Маріуполь прифронтовий. Населені пункти поблизу постійно обстрілюють бойовики. Але маріупольці бачать своє майбутнє лише з Україною. Год назад ребята проявили себя достойно. Ребята сделали так, чтобы в городе не было бандитов. Это была самая главная задача, любой ценой. Убрать бандитов из города. Специальная группа батальона «Азов» тогда, во главе с Андреем Белецким и бойцами Нацгвардии, провели эту операцию. И бандиты были выброшены из города. И больше сюда не вернулись. І більше сюди не вернуться. Сьогодні тут пройшла низка урочистих заходів, присвячених річниці визволення міста від так званої ДНР, а також відкрили пам'ятний знак захисникам. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. На зразок розвинутих демократичних країн Європи до євроінтеграції Україна пішла шляхом реформ. Одна з таких – про місцеве самоврядування, що включає децентралізацію, тобто передачу повноважень від держави до місцевих громад. Однак не всі громади погоджуються із ходом реформ. Село Інгулка – друге за розміром у Баштанському районі. В населеному пункті проживають більше 2000 людей. Садочок і школа переповнені дітлахами. В селі багато адміністративних будівель, а до місцевої аптеки за ліками приїздять із сусідніх сіл. Є великий будинок культури, спорткомплекс, центр надання адміністративних послуг. До того ж, Інгулка географічно розташовується в центрі Баштанського району. А це відповідає умовам створення територіальних центрів. У місцевих сумнівів не було, що коли справа дійде до затвердження планів на сесії обласної ради, в них у якості одного із терцентрів буде значитися саме їх населений пункт. Та сталося не так, як гадалося. На весь Баштанський район у нас буде 3 територіальні громади. Одна Баштанська, друга Привільненська і третя Інгульська. Це так планувалося і так ішло 4 роки. І ми його знали і бачили. І ось 26 ще травня я на сайті обласної адміністрації я бачила, там була записана Інгулка. Але не зрозуміло, чому. Через неділю ми вже бачимо і приходить районна газета, в якій написано, що центр Мар'ївка. Жителі Інгулки одразу ж звернулися із запитаннями до керівництва району, але їх певний час просто ігнорували. Вони об'їжджали села і нас ігнорували. Вони сказали, що до нас приїдуть 29 червня. Це тоді, коли вже зовсім пізно, що повинно все вирішитися в ці дні. Сьогодні, 12 червня, сесія обласної ради, де затверджується вже план. Нас обійшли, нас не спитали, і це порушення закону. Місцеві жителі обурені, що громаду не спитали, все вирішили в обхід людей. Інгулка завжди була великим селом, у нас було завжди декілька сильних господарств. У нас багато споруд адміністративних, які є, які не потрібно строїти. А згідно з тим планом, Мар'ївку, якщо прийде адміністративний центр, потрібно розвивати і потрібно будувати там центр адміністративних послуг. Потрібно багато вложити коштів, щоб хоча б прирівняти до рівня Інгулки. Новопризначений голова Баштанської райдержадміністрації погодився на зустріч із жителями Інгулки, але так співпало, що відбулась вона вже після того, як обласна рада затвердила на сесії одним із трьох територіальних центрів району не Інгулку, а Мар'ївку, і щось змінити тепер буде важко. Сам Олег Сидорик запевняє, суть реформи не в тому, хто отримує статус терцентру, а головне, що громади усе візьмуть під власний контроль. Баштанський район і повинен надалі процвітати і розбудовуватися, незалежно від того, Мар'ївка, Інгулка. Моє бачення, що всі населені пункти, баштанки повинні для цього проводитися реформа, для того, щоб кошти, які заробляються тут на місці, могли розподілятися тими людьми, які тут на місці працюють. Але жителі Інгулки вважають, що заслуговують на статус територіального центру. Тож під час зустрічі із очільником району у залі сільського клубу було гаряче. Цього не написано. Нашу сільську раду з більш розвинутою інфраструктурою, з більшою кількістю населення. Взяли менше все по кількості, мать. Ми питаємо, чому так? Це
Це ж ви подали проєкт, це ж ми, не громада. Я зрозумів. Ну, дайте нам відповідь. Я знаю, я тікаюся. Я прийшов на посаду. Чому так, Олег Сидорук пояснити не може. Каже, що на посаду голови РДА його призначили 7 травня, а до цього попередні керівники району вже вирішили це питання, і воно було не на користь громади Інгулки. Чому наша адміністрація поступає так, наче вони начальники над народом, і як завжди по старинці вони все вирішили і нас не запитали. Після зборів у клубі Олегу Сидоруку влаштували екскурсію Інгулкою. Місцеві все ж сподіваються знайти спільну мову з керівництвом району і добитися того, на що, як вважають, заслуговують. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Політична освіта сприятиме процесу децентралізації та успішному завершенню адміністративно-територіальної реформи. Таку думку висловив відомий експерт-політолог Олександр Солонтай, який наприкінці робочого тижня зустрівся у Миколаєві з громадськими активістами та журналістами. Процес децентралізації, реформування місцевого самоврядування буде довготривалим. І не лише тому, що це питання серйозне і поспішати з його вирішенням не слід, а ще й тому, що у свідомості громадян на даному етапі зародилась недовіра до адміністративно-територіальної реформи і до процесу реформ в цілому. Згідно політологічних досліджень, у Миколаєві цей рівень недовіри значно вищий, аніж в областях центру, півночі та заходу. Миколаїв, так само, як і взагалі весь південний пояс України, з недовірою ставиться до того, що відбувається взагалі з країною і з реформуванням. Можна сказати, що у людей така заточка всередині. І якщо цю заточку не виняти і не обговорити про те, що справді правдиво, а що неправдиво, то може статися рецесія, результатом якої може статися те, що на мирні території може прийти час зовсім немирний, а цього нікому не хочеться. Прогноз невтішний, але, на думку експерта, очікувати соціального вибуху найближчим часом не варто. Хіба що наступного року, якщо влада до того часу не спроможеться успішно реалізувати хоча б частину від запланованого пакету реформ. А наразі, як це не дивно, суспільство міцно об'єднують спільні для всіх проблеми. Зараз відчуття про те, що життя стає гіршим, є однаково, що в одних, що в других, незалежно від того, за який вибір вони ратують, якою мовою вони розмовляють і за які партії вони голосують. І це, власне, об'єднує далі країну, країна не роз'єднується, попри те, що про це би хотів мріяти наш сусід. Проблема для всіх спільна, і тому риторика політичних сил буде однакова, незалежно від регіону. Грубо кажучи, регіональні протиріччя, які були раніше, там дуже чітко було видно, чим відрізняється Миколаївська область, наприклад, там Івано-Франківської області, воно все менше і менше стирається. І не тільки в тому, що і там попадали пам'ятники Леніна. А тим, що порядок денний проблем, яких людей турбує, стає однаковий. Процесу децентралізації і реформування місцевого самоврядування стає на заваді слабка поінформованість громадян та низький рівень політичної освіти. Люди не бачать результатів реформ і не знають, яким чином вони втілюються в життя, а відтак просто не можуть належним чином сформулювати свої вимоги та переключаються у режим байдужості. Що на місцях дуже мало людей вимагають цієї децентралізації. Попри те, що серед еліти, грубо кажучи, інтелігенції і думаючих людей сформоване чітке бажання цього процесу, люди в більшості випадків навіть не здогадуються про вже зроблене і тому не можуть вимагати про те, щоб виходити на другий і третій етап. І, власне, така освіта необхідна, тому що інакше ми не доб'ємося зміни країни, бо люди повинні чітко ставити питання, що саме конкретно вони хочуть. Тому наразі необхідно підвищити рівень обізнаності спікерів середньої ланки, які зможуть донести необхідну інформацію до широкого загалу. Далі – справа техніки. Поінформованість громадян, можливість слідкувати за ходом децентралізації і реформи місцевого самоврядування та контролювати і вдосконалювати цей процес обов'язково принесе позитивні плоди. Володимир Лисюк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Міністерство юстиції України інтегрує послуги на європейський зразок, а фахівці пропагують їх на вулицях міста. За ранковим суботнім флешмобом спостерігала і наша знімальна група. Міністерством юстиції України у життя впроваджуються європейські реформи. Одна із ключових дала можливість підняти статистичні показники легкості реєстрації та умов ведення бізнесу. Наразі йдеться про доступ до єдиних державних реєстрів. Нововведення отримало високу оцінку міжнародних експертів. Одним із таких революційних кроків це було доступ до можливості отримання довідок і витягів про юридичні особи, фізичні особи, підприємців та реєстру з питань банкрутства. Раніше люди були вимушені звертатися до державних реєстраторів, стояти в чергах для того, щоб обійти чергу, шукати корупційні шляхи, обійти цю чергу. Сьогодні ми зробили вільний доступ. Людина, перебуваючи вдома, за комп'ютером може зайти до реєстру і отримати відповідний документ.
Запит може бути як безкоштовним, так і платним. Розрахунок здійснюється за допомогою банківської платіжної картки. На роботу із реєстром клієнт витрачатиме від 15 секунд до 5 хвилин. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Годі батьку торгувати, бо здачу немає чим давати. Аби не опинитися в такій ситуації, сільгосптоваровиробники Жовтневого району ініціювали зустріч з народними депутатами від Миколаївщини Олександром Жолобецьким та Андрієм Вадатурським. Основна тема розмови – ціна на зерно, що невпинно знижується. Останніми тижнями аграрії спостерігають постійне зниження закупівельних цін на збіжжя. Враховуючи те, що після валютних стрибків витрати на кожен засіяний гектар значно зросли, виробники серйозно занепокоєні. Сьогодні, наприклад, Нібулон пропонує 122 долари за тонну пшениці. Ми дали розчоти, які ми затратили у кожному хазяйстві квадратному, починає від 8 тисяч, закінчує 14 тисячами затрат на гектар вийшлося в нас. І при цій ціні, що зараз сложилося 3 тисячі, 2800, 2900 на Нібулоні, то з доставкою, ми практично в цьому році станемо на осінь неплатежеспособними. Ми не зможемо осінню не підготувати ні почву, не посіється. Сьогодні нам непонятно, да, останній місяць з лишнім, ну, курс долара, в общем-то, великих коливань не зазнав. І при этом, я так розумію, що основних зернотрейдерів теж контракти не пересматриваються кожні 2-3 дня. Поэтому нам тим більше непонятно, чому, ну, кожен із нас телефоном отримує смс-розсилку. Практично ми всі працюємо з крупнішими експортерами, з Нібулоном основна маса нас працює. Ми не розуміємо, чому ежедневно практично падає ціна. Експерти свідчать, зниження цін на зернові – світова тенденція, викликана об'єктивними причинами. І одна з них – прогнозовано великий врожай. Ми вже на протяжении останніх 6 місяців, в принципі, бачимо тенденцію, що ціни йдуть на поніження. Ну, ми розуміли і, в принципі, всі ігроки ринку розуміють, наскільки це буде тяжкий рік для України, для українських сільгосппроизводителів. Можливо, якщо не найтяжкий, то один із найтяжких років за все час незалежності. Все це не можна сказати, що цей питання встав вчора чи сьогодні. Я взагалі вірю в цикли в сільському господарстві. Вот если вы тоже верите, то в принципе можете посмотреть, что каждых 3-4 года где-то провальные, правильно? То в России, то в Украине. Поэтому вот я считаю, что следующий год будет менее урожайный, и тогда цены поднимутся не намного, потому что переходящие запасы большие. Мы можем говорить о 10%, может быть 15% то, что будет. Не будет того, что было в 2010 году, в 2011, в 2012 году. Помните это время? Когда ціна була 300-350 доларів. Конкурентоспроможність України знижується і через бойові дії на сході країни. Іноземці сумніваються. Покращити ситуацію в масштабі всієї держави міг би аграрний фонд України, викупивши пару мільйонів тонн зерна для безпеки вітчизняного продовольчого ринку і, можливо, продажу наступного року, коли ціна зросте. Так само аграрії, котрі мають власні елеватори чи інші сховища, можуть дочекатися більш вигідної ціни взимку навесні. Проблем аграріям додають завищені монополістами ціни на мінеральні добрива та паливно-мастильні матеріали. Народні депутати обіцяють допомогти, чим зможуть. Андрій Олексійович, він на собі, да, він розуміє в аграрному комітеті, яке там на самом деле огромне, багате аграрне лобі. Ну, це ж факт. І боротися там, при всьому тому, що ми в коаліції, не так легко. Зайшли люди, які представляють личний, великий, огромний свій бізнес, і які мають і впливання, і фінансові можливості. Але, тим не менше, я вважаю, що ми готові вас завжди вислухати, прислухатися і, мало того, поборотися в Верховній Раді. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А поки триває підготовка до збирання озимих зернових, кипить робота в садах Миколаївщини. Наші кореспонденти покуштували черешень в одному з господарств Кривоозерщини. Приватний підприємець Володимир Кацан кілька років тому реанімував садове господарство, котре існувало ще з радянських часів, але, як і багато інших, виявилося нікому не потрібним. Сьогодні складно повірити, що ці сади нещодавно були геть захаращені. Старі дерева здебільшого викорчували і тепер постійно підсилюють насадження. Кожен рік ми обновляємо насадження, 15-20 гектар старого розкорчовуємо і нові сади закладаємо.
Ну, перспективні сорта в основному закладаємо. Нові посадковий матеріал закупаємо в наших українських виробників. Баштанський район, там є такий плод-питомник Богдановський. Мічуріно біля Первомайська є новоукраїнський плод-питомник. І частково беремо посадковий матеріал західних регіонів. В приватному господарстві близько 180 гектарів садів. Третина землі під кісточковими – черешня, вишня, абрикос. А решта – 120 гектарів – яблуневий сад з 15 сортами – від ранніх до пізніх. Урожайність яблук – 30-40 тонн з гектара. Цими днями триває збирання черешні. Черешню урожайність одержуємо біля 8 тонн з гектара. Заклали також сливу 4 різних сортів. В перспективі ще є такі намітки закладувати абрикосові сади, нектарінові. Більшу частину продукції реалізують на ринках України. І не одразу, за будь-яку ціну. Для того, аби не залежати від цінових коливань, зберігають врожай у власному холодильнику на 1000 тонн та продають до весни наступного року. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Цієї неділі, 14 червня, відзначається День донора. На Миколаївщині це почесне звання мають близько 1500 осіб. Наша знімальна група побувала на Миколаївській обласній станції переливання крові та поспілкувалася з тими, хто своїми вчинками рятує життя інших. 36-річний Павло Дмитренко здає кров на потреби пацієнтів вже не вперше. Молодий чоловік розповідає, благородну справу почав, коли народжувала дружина у 2009 році. Потім попросили сусіди, колеги по роботі. Наразі медики знають Павла як постійного донора. На його рахунку 65 порцій плазми. Людям допомагати треба взагалі-то. Не то, що там для себе, і для всіх є ж люди, які нуждаються, і вони просять, просто приходять зі сльозами. І допомагаєш. І... Усі відібрані матеріали зберігаються у спеціальних холодильниках. Термін залежить від виду компонентів. Наприклад, еритроцитна маса, яка так необхідна при важких кровотечах, корисна протягом 3 тижнів. Плазма може зберігатися до 3 років. Медики зазначають, останнім часом кількість донорів трохи збільшилась. Люди йдуть здавати кров на потреби поранених бійців АТО. Сама процедура не складна та недовго тривала. Головне для людини – бути здоровим, напередодні не вживати алкогольні напої та жирну їжу і, власне, мати настрій. В здачі крові плюсов більше. Здача крові вона не наносить ніякого вреда, наоборот, приносить тільки пользу для чоловіка. Миколаївська обласна станція переливання крові працює цілодобово. І вдень, і вночі швидкі по заявці лікарів забирають звідти компоненти крові, яких негайно потребують пацієнти. А ось для бажаючих здати її час обмежений – з 8 до 12. Співробітники станції закликають долучитися всіх до такої благородної справи. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина зустрічає чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». 17 червня у Коблево стартують всеукраїнські змагання, у яких візьмуть участь спортсменки з усіх без винятку регіонів держави. Демонструватиме свої таланти і наша команда. А от чим дивуватимуть суддів вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, дізнавались наші кореспонденти. Миколаївська гімнастична школа вважається однією з найсильніших в Україні. Вона дала путівку в життя десяткам відомих спортсменок, серед яких олімпійські чемпіонки та призери світових турнірів. Більшість учасниць вітчизняної збірної – саме миколаївські гімнастки. Тож ініційований дитячою юнацькою спортивною школою номер 3 чемпіонат «Україночка» отримав широку підтримку серед тренерів з усіх регіонів. Ми входимо в п'ятерку спортивних залів України. От по условиям ми стараємося всі параметри витримувати, щоб наші діти ремонт робили і так далі. Ну, і сугубо ви бачите, тут крім коврів, і тут тільки займається відділення художньої гімнастики. Наразі художньою гімнастикою тут займаються близько 500 дівчат віком від 3 до 16 років. Більшість вже мають спортивні звання. Але на турнір досвідчені тренери відібрали лише 70 юних гімнасток. Одна із них – Єлизавета. У спорті вона вже майже 9 років. Неодноразова призерка найпрестижніших чемпіонатів, кандидат у майстри спорту.
На турнірі україночка бажає в черговий раз довести собі, що може все. Я хочу зайняти перше місце і стати краще для себе, щоб побачити результат з прошлих соревновань. Інтенсивна підготовка до чемпіонату україночка у спортивній школі ведеться протягом 3 місяців. Тренери налаштовують своїх вихованок як на індивідуальні виступи, так і на колективні. Намагаються встигнути якнайбільше, бо конкуренція буде неабияка. Приезжает очень много гимнасток, 350 у нас, более 350 участников, более 30 команд. Поэтому мы ждем очень трепетно, относимся к этому всему. Більш детально про сам чемпіонат «Україночка» ми розповідатимемо у наших наступних випусках ТНМ. Безпосередньо із місця події. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Зустрінемось у понеділок. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!